Вже стало доброю традицією в нашому закладі проводити свята новорічно-різдвяного циклу. Починаючи з 7 грудня, наші учні активно залучилися до проведення цих свят. Так, 7 грудня ми провели свято Катерини та День хустки. Потім всі наші класні колективи почали готуватися та проводити свято Андрія Калити, День Святого Миколая, приєдналися до свят, які будуть потім проходити, новорічні свята. І так на базі кожного класу в умовах тих, які сьогодні доведено до нас, це карантинні вимоги по всіх закладах, в кожному учнівському колективі проходять свої заходи. Вони проходять весело, цікаво, проходять ігри, розваги, до яких долучаються учні саме цього колективу, в якому вони навчаються. Заходи всі проводяться без батьків, залучені учні одного класу. Так, як вони навчаються під час освітнього процесу, так і всі заходи проходять в цьому ж класі, в якому вони навчаються, що початкова школа, що старша, середня школа. Новорічні ранки будуть так само проходити в межах карантинних вимог, так само на базі класів, загальних заходів не буде, все буде проходити тільки по класах. Не дивлячись на обмеження, які є в закладі, в державі, до свят все-таки залучаються батьки і надали нам для оформлення шкільного фоє Діда Мороза і Сніговичка. Це родина Шумейків, учениці 4-го В-класу. І учні з великим задоволенням радіють нашій виставці Діду Морозу, Сніговику, які стоять у фоє протягом грудня місяця. Вітаю зі святом вас, друзі! Вам бажаю я чудес і натхнення до небес. Сьогодні я вас всіх вітаю, щастя, радості, удачі вам бажаю. Нехай же все у вас збудеться, погане все забудеться. Я вам небесних благ і добра бажаю, щоб ваше життя завжди було легким та щасливим. Щоб отримали ви сьогодні безліч подарунків, найкращих, найбажаніших, найяскравіших.